На здоров'я чиновників наших коштів не шкода. Про ціну питання та полуничку. Будівельник чи наглядач Сергій Галата знову в центрі уваги цього разу завдяки просто таки дивовижній обізнаності. Запобігти та протидіяти – про домашнє насильство. День доброти відзначився днем відкритих дверей для спецсервісу «Кременчук» – про щирість людську та відданість чотирилапих. Блискуче сузір'я кременчуцьких танцівників зачарувало міжнародне журі та принесло золото для нашого міста. Докладніше про це і не тільки дізнавайтесь далі. Це наш час. Вітаю! І спершу до новин з головної адмінбудівлі. Про недешеве оздоровлення наших слуг народу, про бізнес для своїх, а також про те, хто чи що нині складає найбільшу трагедію для Кременчука. Ці та інші питання обговорювали вчора депутати на засіданні земельної комісії. Усе чула наша знімальна група. На початку знову-таки про життя, буття нашого керівного бомонду. Якими заробітними платами, що обраховуються десятками тисяч гривень, можуть сьогодні похизуватись міський голова та його заступники, ми вже нещодавно розповідали. Цього ж разу заговорили про здоров'я батьків міста, що, схоже, що бюджету та платникам податків обходиться теж недешево. Дмитрій Васильович, можна вам питання? Скажіть, будь ласка, чим ви такі хворі, що ви отримали матеріальну допомогу у вересні 30,5 тисяч гривень? Чим ви хворі? Наверное, 30,5 тисяч матеріальна допомога. Дмитро Васильович, ви не вважаєте, що це обкрадання мешканців Кременчука? 60 тисяч заробітна плата разом з матеріальною допомогою в 30,5 тисяч. Польща на клубніки можна заробити більше. Так нехай поїде в Польщу на клубніку. Місту легше стане. Пояснень від віцемера Кравченка депутатка Піддубна так і не отримала. Натомість вже у ході суперечки згадали ім'я нашого народного. Того самого, якого у Верховній Раді на його робочому місці столичні ЗМІ днями застукали на шопінгу. І, схоже, ніякі тарифи і ніякі зарплати пана Шаповалова не турбують. Звісно, можна підвищувати тарифи, потім і знову буде голосувати. Містер 60 тисяч гривень на місяць. Розберіться, там взагалі... Преступление более масштабное. Каждый работник исполкома получает деньги на оздоровление. Каждый. Так что тут вообще все очень плохо. Вы разберитесь, вникните. Вникала. На самом деле трагедия больше. Трагедия наша, это Шаповалов, Кременчуцький. Николай Федорович. На кого ви так працюєте добросовісно? Да, Оксана Миколаївна. На якого ви так працюєте добросовісно? Да? Впевнено себе почуваєте. І вас також тарифи не турбують. Ну як вас можуть турбувати тарифи? Тож, чиї ж такі інтереси захищають депутати та чиновники, це питання не зникло із порядку денного і далі. Коли Оксана Піддубна взялася зачитувати пост обореного кременчужанина Сергія Костецького, який чоловік розмістив у Фейсбуці. Йдеться про проєкт рішення міської ради, що його владники прагнуть винести на засідання виконавчого комітету. І він стосується зупинок громадського транспорту. 6 листопада 2018 року оприлюднено на офіційному сайті Кременчуцької міської ради проєкт рішення про надання дозволу чотирьом приватним підприємствам. Зіренто Смарт, Крем Інвест, МакТорг, Спектр Сіті на об'єкти благоустрою стаціонарних тимчасових споруд загальною площею 373,96 квадратних метрів. Кременчужанин переконаний, що кілька зупинок громадського транспорту, таких, приміром, як у районі проспекту Лесі Українки, можновладці хочуть знести в угоду бізнесу. Не знаю, чи можуть сказати, що тут такого. Підприємці вирішили допомогти місту збудувати зупинку громадського транспорту. Все вірно, але є одне «но». Вказаному вище місці зупинка громадського транспорту вже є, та ще й яка загальною площею більше 150 квадратних метрів. Виникає питання, чому виконавчий комітет Кременчуцької міської ради погодився знести її, а на даному місці будувати іншу? Вивчивши дане питання більш детально, з'ясовується наступне, що інтерес до знесення зупинки можновладців міста Кременчука таки є. В даний час під дахом зупинки громадського транспорту розташовано 12 кіосків малої торгівлі, тим більше в них працюють рядові мешканці Кременчука. В кіосках розміром 2 на 3 метри. Мільйонні статки не заробиш. Поцікавившись фірмами, які отримали дозвіл на перебудову зупинки громадського транспорту, вивчивши їх історію, керівників, засновників, все стає на свої місця. Виявляється, що засновниками даних підприємств є, хто б ви думали, правильно, правоохоронці, депутати, керівники комунальних підприємств міста, як, наприклад, ПП «Крем
«Інвест». Засновників в даній фірмі два. Один з них – заступник директора КП «Теплоенерго» Гриценко Андрій Юрійович. Да, я не помилився. Саме син секретаря Кременчуцької міської ради Гриценка Юрія Васильовича. Чиновники усі ті звинувачення, звісно, взялися спростовувати, буцімто про знесення не йдеться. Запланували лише певну реконструкцію. У мене такої інформації немає. Ні в кого немає ні такої інформації. Тобто це надумана публікація. І ніяких ступенок ніхто і ніхто там нікого не ведуть. Що розуміють у мерії під словом «реконструкція», дізнаємося згодом. Водночас додамо. Ще до того, що у Кременчуці, на думку пересічних містян, квітний бізнес виключно для своїх, то у відкритому реєстрі підприємців серед засновників приватного підприємства «Креминвест», якому владники хочуть погодити розміщення двох торговельних павільйонів на зупинці на Молодіжному, дійсно бачимо ім'я Гриценко Андрій Юрійович. Таке ж прізвище – та ім'я і у заступника директора комунального підприємства «Теплоенерго». Тож, схоже, що одне другому не те, що не заважає, а навіть добряче сприяє. І окремі керівники наших комунальних підприємств, ймовірно, цілком успішно та зручно вмостилися відразу на двох кріслах – комунальному і бізнесовому. Правоохоронці звітують, минула доба в місті відзначилась викраденням телефону та ноутбуку з оселі, крадіжкою велосипеду, самокату та сумки ковдри і угоном автівки ВАЗ-2106. Авто поцупили у кременчужанина з вулиці Шевченка, ну а виявили біля Крюківського мосту. Щоправда, поки так і не виявили викрадача. То, як повідомляють, чкурнув тільки-но завбачив патрульне авто. Ну а вже сьогодні по вулиці Небесної Сотні коло сміттєвих баків було виявлено 30-міліметровий снаряд від гармати. На місце викликали оперативників та ДСНСівців. Крім того, рятувальники інформують, вчора близько 20-ї вечора по провулку Нечая в Автозаводському районі палала житлова кімната мансарди. Вогонь пошкодив дерев'яні бруси та оздоблення приміщення і, на щастя, великої шкоди не завдав. Що ж до причин займання, то їх встановлюють. Це наш час. Ідемо далі. Колишній керівник Кременчуцького УБОЗу і в минулому кандидат в нардепи Руслан Крахмілець нині через суд намагаються повернутися у лави правоохоронців. Останнім часом кременчужанин ніс службу на Чернігівщині, аж допоки його не звільнили. Спочатку із посади начальника Прилуцького відділу поліції, а далі і з посади старшого інспектора. Звільнили за нібито прогули. І, як стверджує сам пан Крахмілець, суто на підставі свідчень трьох людей. В цій трійці свідків опинився і доволі відомий кременчужанам своєю геть сумнівною репутацією будівельник Сергій Галата. Можна сказати, розставив всі крапки над «і». Ні, не в питанні звільнення правоохоронця, а в питанні, яким давно задаються чимало городян. Як горе будівельнику з цілим шлейфом сумнівних справ за плечима вдається щоразу виходити, як то кажуть, сухим із води. Свою версію з цього приводу має на сьогодні екс-правоохоронець зі стажем пан Крахмілець. Тож дивимось далі. У режимі відеоконференції в стінах Кременчуцького районного суду суд Чернігівський окружний допитав трьох свідків у адміністративній справі за позовом Руслана Крахмільця. У своєму позові пан Крахмілець просить у суду визнати протиправними та скасувати накази Нацполіції про його звільнення, а також поновити його на службі в поліції Чернігівщини. Звільнили ж правоохоронця за нібито прогули, а вказали на ті нібито прогули троє свідків. Одного тільки я знаю за його громадську діяльність, це Галата Сергій, інших двох я взагалі ніколи не бачив і їх не знаю. І вони вказували те, що більше, ніж півроку назад, вони мене десь бачили в місті Кременчуці, якоби в робочий час. Коли ми звернули увагу на ці пояснення, коли ми отримали матеріали з адміністративного суду, ми звернули увагу, що крім трьох пояснень немає взагалі ніяких матеріалів. Я зрозумів, що це просто фальсифікат. Тому було надано клопотання до суду щодо допиту даних свідків. Перший раніше судимий умовно, другий так і не зізнався, чи був раніше судимий, а третій – Сергій Галата. Така цікава компанія свідків підібралася у даній справі.
Спільне у цієї трійці те, що іще донедавна, володіючи просто таки феноменальною пам'яттю, всі троє примудрилися розгубити той дар Божий у стінах суду. Ще у березні цього року всі три свідки дали свої покази поліціянтам про те, що нібито бачили у Кременчуці Руслана Крахмільця у дні, коли той мав би знаходитися на роботі в Прилуках. Насторожує той факт, що покази, причому детальні, свідки давали аж через добрячих півроку після того, що нібито бачили. Однак минуло ще півроку, і вже у стінах суду спогади всіх трьох геть нещадно розмив час. Ви зазначили, Крахмільця Руслана Петровича я бачив тоді-то, тоді-то, в такій-то годині, коли я проїжджав по особистим справам по вулиці Луговій в місті Кременчузі, а Крахмілець виходив з автомобіля марка Toyota Camry, державний номерний знак, та заходив до свого будинку. Куди ви проїжджали по особистим справам по цій вулиці? Я вже не пам'ятаю. До кого я? Та я просто, може, по цій вулиці проїжджав, може, з міста повертався і цією вулицею просто проїжджав. А чи знаєте ви, що вулиця Лугова є тупіковою? Ну, на Рівці там багато тупікових вулиць, якщо чесно. А номерний знак мого автомобіля, пам'ятаєте? Номерний знак, ну щось там восьмерки, ну так не пам'ятаю. А букви ви пам'ятаєте? Тому що в протоколі ви пам'ятаєте. Хоча тоді рік пройшов теж з моменту, як би сказати, нашої зустрічі. На той момент я пам'ятав, ну я спортсмен, я тренувався, в мене було сотрясення, мог зараз і призабути. На нефеноменальну пам'ять жаліється у суді і доволі відомий у місті будівельник Сергій Галата. До речі, єдиний зі свідків, хто знає пана Крахмільця особисто, ще із часів, коли той очолював кременчуцький УБОС. Зацитувати пояснення протокол допиту ви можете слово в слово? Ну, такої феноменальної пам'яті, на жаль, такої немає. Прибідняється пан Галата, бо ще півроку тому його пам'яті позаздрив би кожен. Даючи пояснення поліції, будівельник просто таки продемонстрував свою підозріло вражаючу обізнаність із життям Руслана Крахмільця. Тоді пан Галата вказав все, починаючи від років народження членів сім'ї правоохоронця і закінчуючи громадською діяльністю того, причому в хронологічному порядку. А якісь благодійні фонди він очолював, ви ще зазначаєте. Так. Можете назву? На жаль, не пам'ятаю. Знаю, що допомагає дітям через ці благодійні фонди. Назву не скажіть, пам'ятаю. Будь ласка, у поясненнях своїх ви чітко зацитували назви громадських організацій, назви благодійних фондів. Ви звідки взяли таку інформацію? Чи ви її запам'ятали з 2014 року? Я не запам'ятав. Являюсь користувачем мережі Фейсбук і у Руслана написано ці громадські. Вам під час допиту дозволили користуватися комп'ютером? Це являється розглядом справи даної. Більше того, у тому ж таки письмовому поясненні поліціянтам пан Галата чітко вказує адресу, де мешкає Руслан Крахмілець. Вказує, що приїжджає той достатньо регулярно, по четвергах увечері. Ба більше, називає одіозний будівельник і конкретні числа, коли бачив правоохоронця. І тут знову можна позаздрити пам'яті пана Галати, бо вказує він чіткі дати не те, що через півроку, а навіть через 2 роки по тому. Ну, для прикладу, 31 грудня 2016 року я бачив Руслана в місті Кременчуці, біля його власного будинку. 19 вересня біля торгово-розважального центру «Галактика». 17 жовтня я також бачив Руслана біля його будинку по вулиці Логовій. А за яких обставин? У мене в кінці цієї вулиці мешкають родичі дружини. Я по цій за якою адресою? А це стосується розгляду справи? Ну, вулиця Лугова має певну кількість домів. Звичайно. Якщо ви називаєте зараз, наприклад, дом 120, такого дому просто немає на вулиці Луговій. Я розумію. Я прошу повідомити, за якою адресою? Я не бажаю називати номер цього будинку. Будівельник із, м'яко кажучи, сумнівною репутацією, нагадаємо, саме такої дурної слави нажив собі у місті Сергій Галата. Після того, як відбувся суд, я просто зайшов в інтернет-видання і побачив таку інформацію, ну, до громадського діяча, до колишнього працівника СБУ Галати. І побачив, що протягом 2014-2017 років до особи було багато запитань. Не тільки з засобах масової інформації, а саме більше у нього питань було зі сторони моїх колишніх колег правоохоронних органів. Які були запитання? Ну, в одній статті йде питання про те, що він розпилював бюджетні кошти. В іншій було питання, те, що він неякісно виконував та завищував обсяги робіт. В третій, що його затримали та порушені кримінальні провадження.
Дійсно, за паном Галатою тягнеться цілий шлейф будівельних, чи то пак провально-будівельних справ. Той і масштабний потоп у 32-му дитсадку, наслідок капітального ремонту даху, виконаного будівельною фірмою Сергія Галати, то і сумнозвісне укладання плитки в Придніпровському парку, то і довгі потуги звести ганок в 19-й школі, і невдале знесення стакану на площі Перемоги, і велике знеструмлення житлового кварталу, і позбавлення цілого міста телевізійного сигналу. Але попри всю ту шкоду, що несе кременчужанам прізвище Галата, горе-будівельник, на диво, залишається улюбленцем міської влади та благополучно підкидає йому мільйонні тендери. Чому в нашому місті все сходить з рук будівельнику-шкіднику, правоохоронець зі стажем каже. Згідно аналізу цих витягів засобів масової інформації, я зрозумів, що по людині взагалі порушувались кримінальні справи, як раніше, а зараз зареєструвалися провадження близько 10 разів. У мене запитання, а чому ж такий горе-підприємець постійно, як би сказати, як риба, виходить сухий із води. Так я думаю, мене це моє особисте враження, що завдяки таким співпраці з правоохоронцями, які ми побачили в суді, тобто надання неправдивої інформації, завдяки, можливо, якоїсь надання неправомірної вигоди, тому що не може особа 10 разів звинувачуватися іншими різними підрозділами. Це і підрозділи УЗЕ, і Національної поліції, і колишні підрозділи УБОС, де я працював. Не може людина постійно звинувачуватись і бути повністю гарна. І то, певне, таки крапка над «і» у давньому питанні кременчужан стосовно того, чому горе-будівельнику так комфортно плавається у міських водах. Якщо ж раптом де протече відремонтований дах, чи ж затягнеться історія із ремонтом ганку у черговій кременчуцькій школі, не дивуймося. Можливо, саме в той час пан будівельник десь із засідки виконує свою куди глобальнішу місію в цьому місті. Кожна п'ята жінка в Україні бодай раз ставала жертвою насильства – фізичного, психологічного чи економічного. Такі дані вчора озвучила заступник міністра соціальної політики України Наталя Федорович. Перебуваючи з робочим візитом на Полтавщині, замміністр провела веб-нараду з керівниками районів області, аби розставити важливі акценти у питанні запобігання та протидії домашньому насильству. За нарадою спостерігала і наша знімальна група. Керівники ОТГ, РДА і мери міст повинні своїми наказами чи розпорядженнями визначити профільного заступника свого, для кого покласти відповідальність за реалізацію цього закону. Закон про запобігання та протидію домашньому насильству в Україні прийнято ще у грудні минулого року. Проблема болюча. Тільки на Полтавщині цьогоріч вже зареєстровано 1178 звернень щодо насильства у сім'ї. З них 41 звернення – повторне. У Кременчуці з початку року за домашнє насильство складено 97 адмінматеріалів у Автозаводському районі і ще 10 у Крюківському. Це, звісно, не повна картина, адже викликів, кажуть поліціянти, значно більше. Замміністра соцполітики наголошує, з прийняттям закону з'явився додатковий спосіб швидко захистити постраждалого від кривдника. Що таке терміновий забройний примус? Коли поліція приїжджає на виклик, на проблеми, яка стається в сім'ї, на факт насильства, і працівник поліції має право на власну розсуд або за звернення особи, яка є жертвою, виписати цей документ, який заборонить кривдника, тому хто чинить насильство, протягом 10 днів спілкуватися з жертвою. Щоправда, як зізнаються вже міські фахівці, у Кременчуці таких термінових приписів ще не виписували. А у вас вже на практиці були ці тимчасові обмежувальні приписи? Ні. Ще ні разу не траплялося, так? Пильнувати за життям родин і допомагати постраждалим мають насамперед служби у справах сім'ї та дітей, а ще – шкільні психологи. Але Полтавщина чомусь тих працівників втрачає. Якщо у нас в цілому кількість практичних психологів, соціальних педагогів в Україні виросла на 514 осіб за минулий навчальний рік, то Полтавська область нам показала мінус 38 одиниць. Що можна говорити? Ще одна рекомендація громадам від замміністра – створити притулки для жертв насильства. Або ж укласти угоди з іншими містами, де такі установи вже діють. Воліють бачити на місцях і широку інформаційну кампанію. 25 листопада у нас в Україні
ідеї проти насильства. Протягом 16 днів ми будемо говорити про цю проблему. Вже незабаром в Україні можуть запустити і загальнодержавну гарячу лінію. Як повідомила Наталія Федорович, нині домовляються про виділення чотиризначного номера. Наш випуск триває, йдемо далі. Як часто, проходячи вулицями міста, ми елементарно не звертаємо уваги, скажімо, на безхатченків, літніх людей з протягнутою рукою чи на тих же голодних безпритульних чотирилапих. Хоча, здавалося б, нічого складного і немає у тому, аби зупинитися і поділитись з оточуючими частинкою своєї доброти. До чого це все, запитаєте ви? Саме 13 листопада у всьому світі відзначають День доброти. І саме сьогодні наші журналісти відвідали пункт тимчасової перетримки тварин спецсервіс «Кременчук», у якому від самого ранку був ледь не справжній день відкритих дверей для юних кременчужан, які просто не могли цього дня залишитися осторонь від проблем вусатих та хвостатих вихованців спецсервісу. Подробиці далі. На щастя, зустрічати своїх відвідувачів та гостей, працівникам спецсервісу та їхнім чотирилапим вихованцям доводиться не лише раз на рік, як то, наприклад, сьогодні, у прописаний у календарі День доброти, а ледь не щодня. Саме завдяки небайдужим та волонтерам і запаси харчів для собак регулярно поповнюються і вирішуються фінансові проблеми зі стерилізацією та лікуванням кудлатих. Втім, саме цього дня двері спецсервісу просто таки не встигали зачинятися від охочих протягнути руку допомоги юних кременчужан. В этот вот такой чудесный день вы его так своеобразно отметили, пришли к самым таким обездоленным, к самым, казалось бы, никому не нужным существам в нашем городе, это бездомным животным. В такие вот праздники, для чего вообще нужны праздники, да, чтобы вспомнить, вот доброта, она живет в сердце каждого из нас, но мы как-то в повседневной жизни об этом забываем. Мне кажется, что сегодня нам надо всем об этом вспомнить, чтобы вот это добро, оно не только жило в сердце, оно распространялось, чтобы мы его выпускали. До вусатих і кудлатих сьогодні завітали навіть діти, які і самі, так чи інакше, опинилися у скрутних життєвих умовах. Учні 21-ї спеціалізованої школи-інтернат. Нас знаходяться, наприклад, там під опікою, в якихось тяжких умовах, можливо. Але на вихідні дні їхні батьки чи опікуни їх забирають. А таким чином на протязі тижня вони проживають у нас. В першу чергу, якісь кроки потрібно робити для виховання дитини в майбутньому, як дорослої людини, як особистості. Я вважаю, що це буде дуже великий урок для того, щоб побачити. Так? І в першу чергу у нас ідея лише, яка не лише просто допомогти приїхати, а подивитися. Можливо, вони захочуть якусь тваринку собі. І сьогодні кожен із нас на цілий тиждень запустить це і будемо пропонувати всім приїхати сюди і взяти тваринку. Попри свої життєві негаразди, небайдужа до долі безпритульних тварин малеча завітала до притулку не з пустими руками. Загалом назбирали аж 1000 гривень на лікування тим хвостатим. Будь ласка. Ці кошти вам допоможуть. Спасибо большое, ребята. Ми обов'язково вам обіцяємо ці гроші використовуємо на лікарства. От у нас зараз, кстати, от ми сьогодні тільки утром говорили, що нескольких видів лікарств нам не вистачає. Ми закупимо їх на ті гроші, які ви зібрали. Ваші старання, ваші гроші допоможуть облегчити як чиє-то там страдання, поправити чиє-то здоров'я, або собаки, або кошки. Вже традиційно між вольєрами у ролі екскурсовода начальник служби відлову Марина Кожушко. Головна тема – то щоденні історії собак, які тою чи іншою мірою стали жертвами байдужості або ж нелюдського ставлення людей. Малечі ж говорить, почутим та побаченим неабияк вражені, але, як додають, і самі мають у своїх домівках колишніх чотирилапих безхатченків. Ми вирішили допомогти, тому що тваринок шкода, вони маленькі, беззахисні. Турбота про тварину вона має бути, тому що якщо не буде турботи, тварина може загинути. Хоч якось, але треба допомагати. У тебе є собака, так? Так, вдома є. Та з вулиці забрали. Він був ще маленьким тоді, він хворів, то ми його вилікували таке. Трошки допомогли, то залишили. Дуже багато бідних собак бігає, навіть, просто їх жалко просто. Вони не їдять, вони ходять худі. Дуже сильно жалко їх просто. А як вам сьогодні те, що ви тут побачили? Які у вас враження? Вони і позитивні, і негативні, тому що багато собак, які без дому, без нічого. Жалко дуже сильно їх.
Загалом на сьогоднішній день тимчасовий притулок неабияк переповнений. Свій прихисток тут нині знайшли 69 котів та 176 собак. Віднедавна тут поселився і пес на кличку Рекс, який позаминулими вихідними потрапив під приціл мисливців. Наразі пес вже підводиться на ноги, йому зробили операцію, але надалі тварина житиме із понад 20 дробинками у своєму тілі. Зробили рентген. Вот, там, конечно, все печальная картина. Собака полностью усеяна вот этими дробинками. Это чудо, что он остался жив, что ни одна дробинка не попала там ни в сердце, ни в легкие. Строение у него лучше, все хорошо, ну вот он у нас похудел. Полиции возбуждено уголовное дело, мы все ходили, давали свои показания. Все медицинские свидетельства мы предоставим. Відзначимо, перебування тварин у стінах спецсервісу – то лише тимчасовий порятунок від вулиці, який аж ніяк не замінить тваринам справжнього дому та люблячого господаря. Ці чотирилапі можуть стати для когось найвірнішими друзями. У тому переконані і сьогоднішні учасники благодійної екскурсії. Допомогти ліками чи теплими речами тим чотирилапим, які нині перебувають у притулку, може кожен охочий. Адже не дарма говорять, цей світ врятують лише доброта та милосердя. І з цим дійсно важко не погодитись. Давайте творити добро разом! Підкорений кременчужанами, 28-й міжнародний фестиваль мистецтв у Празі буквально зачарувало блискуче сузір'я кременчуцьких танцівників. Три колективи до чеської столиці повезли 4 номери і повернулись у місто з 3 першими і 1 другим місцем. Настільки високо міжнародне журі оцінило майстерність та грацію вихованців колективів сузір'я, струмочок та арабеск. Усі три колективи нині нерозривно пов'язані із Кременчуцьким педагогічним коледжем. І саме до його стін привезли високі нагороди. Із володарями танцювального золота спілкувалась наша знімальна група. Відточені рухи, вишукана постава і ціла мозаїка почуттів. Під пильним поглядом керівника танцювального колективу щодня на цьому паркеті народжуються і оживають цілісні історії, викладені найчуттєвішою мовою – мовою танцю. І так ось вже 48 років. По всій країні, по всьому світу мої танцори є, ну а жаль, що ми їх втрачаємо, і в той же час добре, що вони применяються далі. Це просто був кружок бального танцю у дворці Крас. Нам 48 років. Ми всю життя працюємо, не думая об успіхах, о достижениях. Просто ми стараємося трудитися так, щоб дітям було цікаво. Ну, звісно, в душі завжди хочете мати побіди. І таких у колективу чимало, а після міжнародного фестивалю у Празі – тим більше. Чималий десант 42 танцюристів, а це вихованці 2 груп – ансамблю «Сузір'я» та зразкового ансамблю «Струмочок» будинку дитячої та юнацької творчості – повернулись до нашого міста із 3 першими місцями. Друге місце посів теж кременчуцький колектив «Арабеск». Людмила Куліш зізнається, конкуренція була вкрай жорсткою. Фестиваль був многожанровий, в ньому участвували вокалісти, інструментальні і хореографічні колективи. Всього було понад 1000 учасників. Уровень фестивалю був дійсно дуже сильний. Колективи були з України, прекрасні колективи були з Білорусі, хороші, дуже конкурентоспособні, і були дуже хороші колективи з Росії. У тій запеклій боротьбі справжньою винагородою стали не тільки медалі і кубки, а й таке широке визнання нашого рідного міста. Дуже приємно було, що в заключительному гала-концерті 4 номери, це хореографічні, були всі наші з міста Кременчуга. Везде звучав Кременчуг України. Ансамбль бального танця «Сузір'я», город Кременчуг. Таким був фінал тривалої підготовки, репетицій, налаштувань. Було складно, зізнаються самі танцівники, але безумовно варто зусиль та часу. Говорячи про нову перемогу, колектив як вихованців, так і викладачів невтомно дякує педагогічному коледжу та батькам дітей, які повірили та зробили цей шлях до успіху можливим.
Хотим поблагодарить наших любимых тренеров. Это наша большая дружная семья. И это наши такие родители, которые никогда не скажут тебе, что все плохо. Все. Они нас всегда настраивают только на победу. И мы, конечно, очень благодарны им за это. Но также мы хотели бы поблагодарить наших родителей, которые просто с невероятной скоростью насобирали эти деньги. Это 230 евро, это не маленькая сумма, мне кажется, в наше время. И вот мы бы хотели им сказать большое, огромное спасибо за то, что они собрали и отправили нас в эту чудесную поездку, где мы получили просто невероятные эмоции. Тримаючи зароблене наполегливою працею золото, танцюристи зізнаються, для них танець – це саме життя, а колектив – то родина, з якою підкорювати будь-які вершини надзвичайно легко. Це вже рідний дім, сім'я. Олександр Тимофійович, Людмила Івановна – це наші вторі батьки. Ми сюди приходимо, ну, це емоції невероятні. Любимо наш танцклуб і ми тут будемо. До конца. Лично для меня это вся жизнь. Я даже вот если бы чем-то другим заняться, я даже не представляю, чем бы другим можно заняться. Мы верим друг в друга, то, что у нас все получится, вместе мы сила. Вообще меня отвела мама, я был еще в садике очень маленьким, вот. Изначально думал, что я иду не на бальные танцы, ну а потом со временем я уже понял, ну и как-то уже привык, что ли, ходить. Ну, с каждым годом все больше нравилось. В бальных танцах просто именно красота, вот, танца и даже не знаю, что еще. Грация, как мальчики стоят, у них спина ровная, у них даже взгляд четче становится, нежели те, которые там, не знаю, ничем не занимаются. Они более такие становятся мужчинами. Лично для меня это красивые парни. Мужчины, которые занимались бальными танцами, лучше всех ухаживают за своими женами. Так і танцюють в атмосфері поваги, підтримки, взаєморозуміння. Продовжують працювати і, звісно, мріяти. Про підкорення нових вершин у стрімкому ритмі запального танцю. Перша зараз наша мечта буде студентська весна. Опять отримати перше місце. Мы еще ни разу не проигрывали. Планируем, но выйдет или нет поездка в Турцию на такой же фестиваль. Но это не самоцель, а самоцель, если так сказать честно, как мечтаю, повести коллектив в Америку. Мы хотим посетить Париж, поехать во Францию. Если это удастся, это, конечно, будет очень здорово. Та якою б не була країна, на паркеті, сцені, у світлі софітів, розповідаючи свої граційні історії глядачам, танцівники, кажуть, незмінно хвилюються і завжди чекають на яскраву крапку, яку зазвичай вже ставить вдячний глядач. Нерви, весь труд твой, і це дійсно найкращий приз, це аплодисменти і благодарність зрителей за твій труд. Це лучша награда, мені кажеться. Шалених оплесків і нових нагород зичимо цьому танцювальному сузір'ю. І хоча ця яскрава плеяда зірок вже ясно сяє на мистецькому небосхилі міста, ми переконані, попереду у цих танцівників іще не одна підкорена вершина і незлічена кількість вдячних овацій. Шкільні змагання з міні-футболу пройшли днями у нашому місті в спорткомплексі «Політехнік». На цьому етапі мірялися силами чотири найкращі команди Кременчука і сусідніх районів серед дівчат і хлопців. Тож, хто ж серед юних спортсменів у підсумку отримав путівку до фіналу обласних змагань? Дивіться далі. Це зональні обласні змагання з міні-футболу. У нас на даний момент чотири команди хлопців, чотири команди дівчат. Кременчук, Кременчуцький район, Семенівський район і Глобинський район. Змагання за вихід у фінал турніру були видовищними та емоційними. Кожна команда ретельно готувалася до ігор і викладалась на повну, аби здобути перемогу. Учасників для команд обирали у міжшкільних районних змаганнях. У нас проходили змагання районні по міні-футболу і обрали кращих із команду. Наші дівчатки взагалі виступають на чемпіонаті України по міні-футболу в місті Кобиляки. Наші дівчатки будуть представляти нашу команду там. А 15, 16, 17 старша група 2002-2003 рік в місті Гребенка. То у вас дівчата краще, ніж хлопці?
напевне, так. Те, що дівчата і справді виступають не гірше, а подекуди й краще за хлопців, ми мали змогу пересвідчитися вже у перших іграх турніру, ставши свідками, як команда Кременчуцького району здобула перемогу над суперницями у напруженій боротьбі. Тяжка була гра з Лобином. Вважали, що ми програємо, але виграли 2-0. У нас добра команда, ну, взаєморозуміння є у нас з командою. І легко виграли. Надіємося, наступну гру виграємо. А от команда дівчат із Семенівщини на змаганнях обласного масштабу вперше. До цього змагалися лише у турнірах районних. Команда існує у нас скільки? 2 роки. Команда у нас чудова, красива. Ми надіємося, звичайно, на перемогу. Дуже вдячні за таку можливість виступати, збиратися, підвищувати свій рівень, свої можливості. Так що віримо в перемогу і до цього йдемо. Грали школярі за правилами, так би мовити, дорослого міні-футболу. Лише було зменшено час кожного тайму через велику кількість ігор у день змагань. Для пересічного глядача різниця між міні-футболом і футболом невелика. 2 команди з 5 чоловік б'ють ногами по м'ячу у закритому приміщенні. Втім, самі гравці запевняють, різниця суттєва. Міні-футбол – це більше гра на техніку, аніж це гра в пас, це вміння відкритися, це вміння відчути свого союзника по команді. А великий футбол – це залежить більше від ударів, від якоїсь техніки удару, від голкіпера. У підсумку, у напруженій боротьбі путівки до фінальних обласних змагань серед хлопців отримала збірна команда Кременчука, а серед дівчат перемогу здобули представниці Семенівського району. У продовженні ефіру прогноз синоптиків на найближчу добу. Знайомтесь з основними погодними показниками. Ну, а я прощаюся з вами. Наступний інформаційний звіт на вас чекає традиційно о 20:40 на телеканалі нашого міста. Доти ж, щастя вам та натхнення! Прогноз погоди на телеканалі «Візит». В Україну сунуть морози. Від завтра у більшості областях сильні шквали вітру, дощ, мокрий сніг і ожеледиця. 14 листопада на заході країни у Львові вранці і по обіді йтиме сильний дощ. Хмари не зникатимуть протягом усього дня. Термометри зафіксують від 2 до 8 градусів тепла. Не лише жінкам подобаються ювелірні прикраси. Чоловіки теж люблять витончені, стильні дорогоцінності, які підкреслюють його високий статус та упевненість в собі. Мережа ювелірних салонів «Аскіда» – для чоловіків, які приймають рішення. І знову до синоптичних прогнозів. На півночі країни у Києві від ранку хмарно, йтиме дощ зі снігом. Синоптики попереджають про ожеледицю. Температура повітря коливатиметься у межах від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла. Лікарі рекомендують, для збалансованого та поживного харчування потрібно вживати продукти з молока. Торгова марка «Гармонія» рекомендує фруктові йогурти, поживні сири, легкі кефіри та смачне свіже молоко. Продукти здоров'я до вашого столу від торгової марки «Гармонія». Далі про погоду на півдні країни. В Одесі від ранку мінлива хмарність. За прогнозами синоптиків, без опадів. Термометри зафіксують від мінус 2 до 5 градусів вище нуля. Вода повинна бути корисною, тож вибирайте ефективний спосіб очищення води. В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. І про синоптичні реалії завтрашнього дня на сході країни. У Харкові від ранку хмарно, але будуть і прояснення. Без опадів термометри зафіксують від 6 градусів морозу до 4 градусів тепла. У центрі країни, а саме у Полтаві, протягом дня хмарно з проясненнями. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрах від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла.
Комерційний індустріальний банк святкує своє 25-річчя та пропонує святкові відсотки за депозитами до 19,5% річних у гривні. Банк є учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Комерційний індустріальний банк – 25 років стабільності та надійності. Далі про погоду на 14 листопада у Кременчуці. Холодно, хмарно, але без опадів. Такі прогнози синоптиків. Вранці за вікном хмарно з проясненнями. Температура повітря коливатиметься у межах від мінус 3 до 0 градусів. Вдень на небосхилі суцільна хмарність, але опадів синоптики не прогнозують. Буде прохолодно. Термометри зафіксують від 0 до 1 градусу тепла. У темний час доби погода залишатиметься похмурою. Температура повітря становитиме від 0 до 1 градусу з позначкою плюс.